Всім привіт! Щойно ви бачили інтро про аксесуари, які необхідні для Mavic Mini 2, які, по крайній мірі, я вважаю необхідні для того, щоб ви безпечно і, головне, якісно знімали фото і відео. І зараз я хочу познайомити вас з цими аксесуарами більш детально. Значить, першим аксесуаром, звичайно ж, є сумка. Мені повезло, я придбав варіант комбо, тому сумка іде у комплекті. Багато хто дану сумку називає незручною. Я б так не сказав. А ще кажу, що дана сумка така сама, як від Mavic Air 2. Тут я повністю не згідний. Перед Mavic Mini я мав Mavic Air 2. Там сумка більша і вона з іншого дещо матеріалу. Ця сумка більш бюджетна. Однак, головні принципи тієї сумки тут дотримані. Є карман спереду, також є зручний карман зсередини. Тут я пакував пропелери на випадок нещастя, які можливі. Так, далі йдуть ще ось такі відсіки. І дехто, до речі, говорить, що дана сумка завелика для даного коптера. Ось тут місця вільні є. Потім я вам покажу, як я використав ці місця, і насправді ця сумка для мене виявилась доволі зручною. Значить, аксесуар номер один – це сумка. Якщо у вас такої нема, тому рекомендую придбати щось подібне, щоб ви могли вільно розмістити ось сам квадрокоптер. Він доволі маленький пульт, пульт великий. І батарейки, перш за все. Так, другим пунктом цих аксесуарів являються, звичайно, батарейки. Мені знову ж таки повезло, я взяв варіант комбо. Тут йде одна батарейка в самому дроні, будь ласка. І ще дві йдуть от разом з хабом зарядним. До речі, їх я ще не активовував. Це зовсім новий квадрокоптер, і я на ньому ще польотів зовсім не здійснював. Так от, батарейки вам будуть потрібні, тому що якщо ви придбали звичайний комплект, у вас буде лише дрон, пульт і в такому разі одна батарейка. І ця одна батарейка це не 30 і не 32 хвилини, як розказують. В середньому, ось коли в мене був Mavic Air 2, навіть при досить гарній погоді, я літав від 22 до 25 хвилин. Так що розраховуйте на це. І якщо ви хочете зняти гарне відео чи фото, то однієї батарейки вам буде 100% замало, тому що вам спершу потрібно зробити розвідку, піднятись, подивитися, що де знаходиться, тому що знаходишся на землі, бачиш все по одному. Коли піднімаєшся в повітря, все виглядає по-іншому. І вам прийдеться здійснювати спершу польоти, подивитись, де що знаходиться, чи немає якихось перешкод. І лише тоді вже приступати до відео або фотозйомок. І в такому разі, можливо, що однієї батарейки вам буде замало. Тому раджу придбати варіант комбо. Тут вже будуть три батарейки. Або ж, якщо ви не придбали варіант комбо, то дані батарейки докупити. До речі, даний дрон одним із таких моментів, із-за якого я придбав даний дрон, являється те, що він рівно на 100% дешевший в усьому за Mavic Air 2. І це сказується на батарейках. До речі, батарейка нова на Mavic Air 2, я дивився, коштує від 4 тисяч гривень. Батарейка на Air 2, батарейка на Mavic 2 коштує всього 2 тисячі гривень. До того ж, можна придбати батарейки від Mini K1, то ті батарейки взагалі можна знайти і за 1000 гривень. Правда, кажуть, що вони хоч і підходять сюди до Mini 2, проте політ буде меншим. Можливо, я не перевіряв, так що батарейки вам обов'язково мінімум 3 штуки мати. Далі, слідуючий аксесуар, який необхідний, це карта пам'яті. Я придбав карту пам'яті від виробника Samsung на 128 гектарів, причому це 10-те покоління, 3-й клас, EVO+. І тому що у
Mavic Air 2 внутрішня пам'ять є, у Mavic Mini внутрішньої пам'яті взагалі немає. І тому ви перед польотом, якщо не вкладете ось цю карту пам'яті, то ви просто політаєте, на цьому все закінчиться, на відміну від Mavic Air 2. Там, звичайно, це ж плюс. Якщо ви навіть забули з собою взяти карту пам'яті, то там є внутрішня. І карту пам'яті раджу вам брати швидкісну, так як при зйомці в 4К відео ця карта пам'яті зможе співпрацювати з камерою і з залізом, яке знаходиться всередині DJI Mavic Mini 2. Якщо ж ви візьмете низькошвидкісну, можливі збої у записі відео та фото. Слідуючий аксесуар, він також у мене йде в комбо-комплектів, але він необхідний. Це, власне, фіксатор пропелерів. Тут він ось такий цікавий. Ось, будь ласка. Він повністю перекриває знизу дрон. Ось він тут чіпляється. І верхні пропелери також він закриває. Так як на відміну від Air 2, пропелери тут, як бачите, рухаються в будь-який бік і вони нічим не закріплені. В той час як на Mavic Air 2 дані пропелери жорстко закріплені і вони вкладаються. Тут, як ви бачите, вони закручуються гвинтами. Там вони закладаються, але рухаються між собою вони доволі жорстко. І виходить, що можна ось такої скласти. Потім скласти промені дрона, і вони ось тако будуть зафіксовані, стояти. Тут же це не вийде, тому що вони, як ви бачите, рухаються в будь-який бік. Так що фіксатор пропелерів, якщо ви не маєте комбо-комплекта, вам також прийдеться придбати. Він коштує в середньому від 200 гривень. Так, йдемо далі. Так. Підходимо до... Давайте до пульта. Ось є такий гарний пульт. Ось так він. Ось тут один раз, коли нажали, перевіряється його зарядка. Якщо нажати трохи довше, то він вімкнеться. Ось тут спереді знаходяться стіки, які просто вкручуються. Один стік, другий стік. До речі, кажуть, що пульти однакові з Air 2. Тут я теж не згідний. Цей пульт, навіть на відчуття, він більш бюджетно виконаний. І тут є такі нюанси, як у Mavic Air 2. Тут йде перше, значить, положення тріпод, тут йде сіне, тобто сінематік варіант. Він, можливо, виконує одну і ту саму функцію, проте ось оці джойстики тут жорсткі. У Mavic Air 2, можливо, то мій варіант був, дані ось тут фіксатори виконані були з м'якого резинового, ну чи силіконового матеріалу. Тут же ось тут просто зроблені насічки на пластмаси. І якщо керувати, то мені воно некомфортно. І рух самих джойстиків тут більш фіксованим, там він проходив більш м'яко. Інших відмінностей я не знайшов для себе. Все інше, в принципі, так само, як на Mavic Air 2. Так от, сам пульт, ось, як ви бачите, великий, і буває такий випадок, що от ви чи підлітає до вас дрон, чи ви хочете щось замінити на дроні, допустимо, той самий ND-фільтр, чи кудись перенестись, вам приходиться ось цей пульт здоровенний брати, виймати телефон, або з телефону десь ставити в якесь місце. Так, для цього є вихід з положення. Ось я придбав ось таку коробочку. Це є фіксатор для нашого пульта. Що він складається? Він складається з ось такого пластмасу, який надівається на пульт, і ось такої лямки, яка надівається на голову. Ось тако наділи. Власне, все. До речі, щоб підтримувати, як то кажуть, марку, я окремо придбав цю саму лямку від DJI. Ось вона виглядає ось так.
на відміну від Sunny Life, вона більш м'яка і еластична. Так от, вона так само вдівається і фіксується, в принципі, ось як ви бачите, так само, як і від Sunny Life. Навіть ті самі замки, в принципі. Значить, як це працює? Виймаєте ось цю антенну, куди вставляється телефон, берете ось цей фіксатор, і ось тут є такий наріст. І тут є випуклість. Ця випуклість має надітись на цей наріст. Ось. Чули характерний звук. Наділи. До речі, потім, якщо ви захочете ставити у свою сумку, вам його вже знімати не треба. Дещо буде, звичайно ж, антенна не фіксуватися у своєму робочому, у своєму парковочному положенні, проте вона, оце положення він не дозволяє ставити за рахунок того, що сумка знову ж таки більша, ніж необхідно було для самого пульта. Ви можете, не знімаючи цей фіксатор, ставити його в сумку і йти у своїх інших справах. Значить так, ось тут зафіксували, вдягаємо цю лямку, карабінчик відсунули, заклали. Все, пульт у вас є, навіть якщо тут у вас стоїть телефон, на жаль, я зараз його не можу поставити, бо він в мене працює сьогодні в режимі відеокамери. Ось, будь ласка, ви його навіть поставили, тут камера навіть, і вам щось треба зробити, чи подивитися на квадрокоптер, чи поміняти батарею, чи будь-які інші дії. У вас, як бачите, пульт завжди буде під руками, і при цьому не буде десь валятися на землі, чи ще десь, якщо вам потрібно буде зробити якісь дії, пов'язані з подальшими польотами. І він доволі зручно знаходиться в руках. От, бачите, от можна так, навіть якщо ви змучились, бо пульт доволі таки важкий, ви можете навіть от тако на весу поставити його і керувати процесом польоту. Так що цей аксесуар я рахую вкрай необхідний. Так, розібрались. Ідемо далі. Значить, слідуючий аксесуар. Ось така ось ручка. На перший погляд, звичайна ручка, нічого тут такого немає. Однак, ця ручка чи фломастер, хто як що в ньому бачить, призначений для камери. Камери не тільки Mavic, а й любої техніки, де є відеокамера. Знімаємо захисний колпак. Ось перед нами камера. Значить, що тут є? Тут є негенька щіточка, якою ви можете щищати пилюку. Але ще головніша штука, яка тут є, це ось такий тампон, яким ви можете протерти камеру. І вам не потрібно буде брати якусь тряпочку і нею користуватися, а ось у вас буде зручно, в руки взяли, протерли і назад заклали. Все. Ось такий, значить, аксесуар для чистки камери. Якщо ми зайшла мова про камеру, то зараз вам покажу аксесуар, який вам теж буде необхідний. Ось цей аксесуар. Це захисна плівка, вірніше, це скло захисне, яке наклеюється на камеру, і камера у вас в такому разі буде захищена від всяких неприємностей, які можуть статися з дроном. Значить, як воно виглядає. Так. Ось така коробочка. Ви на презентації бачили, я вам показував, тепер покажу більш ближче. Значить, є пінцет. Цим пінцетом ви маєте захопити. Ось тут є скло. Їх, до речі, дві штуки. Оце скло ви берете і акуратно наносите на екран камери. І тут є два таких скла. Зараз я інший поставлю, щоб не зіпсувати. І є ось такий набір.
Тут воло-серветка і серветка для сухого витирання. Ось цей аксесуар буде вам корисний, якщо ви не хочете, щоб ваша камера, для прикладу, десь подерлась. Це буде вдалий захист на кшталт того, який ви ставите на свої смартфони. Слідуючий аксесуар, який стосується зйомок, це ось отака бленда. Це є захисна бленда, зараз я вам її покажу. Що вона із собою представляє. Ось отака бленда. Для чого вона використовується? Я вам відразу зараз її поставлю на дрон, і ви все зрозумієте. Так. До речі, я її ще не разу не ставив. Зараз подивимося разом з вами, як вона ставиться. Ага, ось тако. Так? І не так. Дин-дин-дин-дин-дин. О, ось так. Ось надівається і знизу ось тут фіксується. Виходить камера у такому будиночку. Ось, будь ласка. Для чого це? Ось таку бленду я використовував на Mavic Air 2. Вона захищає від сонячних промінів, які йдуть з боку. От ви, коли летите на квадрокоптер, буває часто, що сонце світить з боку. І коли воно з боку світить, проходить попри камеру, і на камері відбуваються такі доволі негарні блики, які потім псують картинку. Ось ця бленда покликана захистити камеру від бокового світла. І ось, як ви бачите, вона, якщо з боку світить сонце, камера повністю у вас захищена. І до того ж, ще один плюс цієї камери, що, можливо, коли у вас буде невдале приземлення, то ось дана камера, дана бленда теж захистить вашу камеру від пошкоджень. Звичайно, якщо якась перепона буде безпосередньо тут, то камера не захищена. Але якщо по бокам ось десь тут, то навіть коли дрон сідає, будь ласка, він сідає на бленду і в цьому разі ваш дрон захищений від якихось неприємностей. В додаток до цього обов'язково вам потрібна ось така штука. Це є ND-фільтри. Багато хто думає, що вони не потрібні, проте я перевірю, і це дійсно штука, яка потрібна. Я спочатку літав без ND-фільтрів, і у сонячні дні всі мої відео получались із засвітами. І мені приходилось на спеціальній програмі їх коригувати, проте до кінця мені це ідеально зробити не вдавалось. І от коли я придбав на Mavic Air 2 спочатку ND-фільтри, там, до речі, є така ситуація, що можна придбати не окремо фільтр на кожну там позицію сонячного дня, а є так звані комплексні фільтри. Ось я придбав був ND-фільтр фірми, я забув, як вона називається. Коротше, іде, зараз я вам покажу на прикладі ось цього ND-фільтру. ND-фільтр, ну звичайно ж там зовсім друга конструкція камери, і він йшов з регулятором, тобто 4 положення мав той ND-фільтр, і він був для використання в мене як ND4, ND8, ND16 і ND32. Тобто він перекривав собою ось ці 4 фільтри, які я практично придбав для Mini 2. Для Мініка, на жаль, такі фільтри не придумані поки що. Мабуть, це зв'язано з тим, що він вважається бюджетною моделлю і ніяким професіоналом він не знадобиться. Так що от є 4 ND-фільтри. Я придбав поки що ND-фільтри на 4, 8, 16 та 32. У майбутньому ще планую придбати поляризаційні фільтри, які теж дуже і дуже потрібні. Значить, ND-фільтри ось ці. Для чого вони потрібні? Ми
наша камера дрона, так як і наше око, дуже чуттєве до сонця. Ви виходите на вулицю і відразу ж прижмурюєтесь, так як дуже великий поток світла з сонця вам приходить в око, і ви просто інстинктивно прижмурюєте око, щоб хоч щось бачити. То саме і в камері. В неї, якщо занадто багато світла, вона просто засвічується і стає біла. І щоб цього не було, ми придбаваємо для нашого дрона так звані окуляри. Ось ці окуляри, чому ND4, ND8, ND16, ND32, там є ще подальші варіанти затемнення. Це все призначено для того, щоб компенсувати зайвий поток світла, який надходить від сонця. І таким чином ви зможете вивести свою картинку в ідеал і зробити кінематографічні відео так звані. І ще одне. Коли ви, значить, як підібрати фільтр? Це ж теж питання важливе. Це робиться доволі просто. Я, от, зокрема, так роблю. Запускаю дрон. От він піднімається на стартове десь метр, виходить, в стартовому положенні і зависає. У менюшці є меню камера. І в камері я поставив відмітку, щоб камера мені показувала всі засвіти. Вона йде такою зеброю. Я бачу ці зебри, беру фільтр і просто акуратно підношу до камери. І той ND-фільтр, який повністю або майже повністю компенсовує в мене зебру, і буде встановлений. До речі, фільтр встановлювати на діючий квадрокоптер ні в якому разі не можна, бо ви можете пошкодити трьохосьовий підвіз. Тому ви от підібрали фільтр, опустили квадрокоптер, так заглушили його, взяли ND-фільтр, надягли, і тоді вже запускаєте і здійснюєте польоти. І обов'язково рекомендую вам літати у ручних режимах. Чому в ручних режимах? Тому що коли ви літаєте в авторежимі, при певному зміщенні квадрокоптера, автоматика автоматично вам змінює картинку. І виходить, коли ви потім робите на постпродакшені своє відео, картинка то світліша, то темніша. І це також великим дискомфортом. Як для вас, коли ви монтуєте, так і потім для глядача, так як ви повністю усунути цю проблему не можете. Також тут ще є таке поняття, як температура кольору білого. Виставляєте її приблизно теж в ручному режимі від 5 до 5500 кельвінів і буде вам щастя. Так, йдемо далі. Значить, я хотів ще захистити двигуни ось даного квадрокоптера від пилу, бруду, вологи. Так, якщо ви бачите, тут йдуть безколекторні двигуни і їх видно. Ось. Всі обмотки, все видно, і пилюка буде поступати сюди і з часом накопичуватись. Побачивши це, я придбав ось такий захист моторів. Зараз покажу, як він виглядає. Проте мене спіткала невдача. Оп. Зараз розкажу, чому невдача спіткала. Значить, ось це такі гудзики. Відкручуються пропелери, ставиться оцей гудзик, закручуються винти, спеціальні тут є в комплекті на двигун, а ось винти від пропелерів вкручуються ось у ці місця. Однак, коли я почав встановлювати даний аксесуар на мій мінік, я зіткнувся з тим, що діаметр винтів від міні 2 і міні 1 різні. Тобто від міні 1, вірніше, гвинти від міні 2 товстіші, і я не зміг їх крутити в положення гвинтів. Так само, як і гвинти від міні 1, я не зміг крутити на самі мотори. На самі мотори, так як вони менші діаметри, вони теж провалюються. І вирішити цю проблему я поки що не зміг. Тому даний аксесуар мені прийдеться продати і надіюсь просто, що виробники на це звернуть увагу і в майбутньому зроблять для Міні 2 окремі комплекти. Тут потрібно
всього-навсього дати в комплекті другі гвинти і зробити чуть трохи більші отвори для гвинтів Mavic, для гвинтів Mavic Mini 2. Так що це поки що не вирішена проблема, але аксесуар дуже і дуже потрібний, скажу вам. Так, і останній аксесуар, який я теж рекомендую взяти на Mini 2, ось такий захист пропелерів. Відразу, звичайно ж, появиться багато противників даного аксесуару. Однак, даний аксесуар є цінним, коли ви, припустимо, хочете політати, ось, припустимо, близько до якогось будинку. І ви ризикуєте зачепити гвинтами ось цей будинок, і в результаті ваш дрон буде поламаний. Або ви літаєте десь у місті, де багато людей. І ось такий захист теж буде спасінням. Так як ви ненароком можете задіти людей і пошкодити як самих людей, так і майно, яке буде разом з ними. А ось таким захистом ви нічого шкідливого, поганого не наробите. Я вибрав ось такий варіант гвинтів, захисту гвинтів, тому що він, по-перше, зручний у фіксації, і по-друге, він більш гармонує, ніж є такий, ви бачили, можливо, ніби захист гвинтів 360, коли весь мінік в такому панцирі знаходиться. Ну, воно виглядає якось неестетично і, не знаю, я вирішив придбати ось такий комплект. Значить, вони, ось є два передні, два задніх, і до того ж я ще придбав такий комплект, в якому є відразу ж додаткові ніжки. І це теж доволі зручно, тому що є місця, допустимо, трава, пісок, сніг, і квадрокоптер, як ви бачите, ось без цього фіксатору, він сідає практично на землю і може теж собі пошкодити низ. А коли ви, от зараз я вам покажу, встановити ось такі фіксатори, то це все просто-напросто не буде заважати. Все доволі просто робиться. Так. Це передній. Бачите, буквально треба кілька хвилиночок. Ось спереді вже стоїть. Зараз і можете відразу ось ці ніжки надягнути. Можете надягати їх, можете ні. Це вже як вам заманеться, як ви будете вважати за необхідність. Одна ніжка, друга ніжка, ось вперед уже зроблений. І зараз зад. Зад теж вдягається доволі легенько. Ось. Не той бік. Треба потім подивитися по літрах. Літера B, значить, це виходить фіксатор, якщо дивитися ось так, лівий. А літера А, це буде правий фіксатор. Все робиться буквально ось легенько і невимушено, як то кажуть. Будь ласка. І так само ось, захотіли опустили ніжки, захотіли не опускали. І ось у вас дрон сідає, він виходить на такому п'єдесталі. Ось, будь ласка, ось тут стоять ремені, і він спокійно може сісти і при цьому собі нічого не пошкодити. І до того ж, в такій конструкції він, як бачите, виглядає доволі акуратно, і йому навіть влечить, він став дещо більшим і таким соліднішим. І от коли ви літаєте, ось, будь ласка, ось ви, навіть якщо десь ви зачепили щось, будь ласка, сам дрон не буде пошкоджений, так як у нього є ось такий захист. Він просто буде вдарятися, і на цьому все буде щасливо для нього закінчуватися. І з посадкою теж буде все нормально. Ось такі от аксесуари я вам показав, і я рахую, що ці аксесуари просто необхідні для того, щоб ви здійснювали ось в даному випадку безпечний політ, а от захисне скло, ND-фільтри, бленда, той ж самий підвіз для пульта,
буде вам забезпечувати, і кількість батареїк, і гарна карта пам'яті будуть вам забезпечувати якісне відео та фото.